Протягом року у нас є 365 днів, щоб вчитися. У них 52 неділі залишається, 313 днів. Навесні через сприятливу погоду складно взятися за уроки. Виділяємо ще 50 днів. Залишилося 263 дні. Людина в середньому спить 8 годин на добу. У рік це становить 122 дні. Залишається лише 141 день. Якщо ще відняти по годині щодня на інші заняття, тобто хобі, то віднімаємо ще 15 днів. Залишилося 126 днів. Кожен день ми приділяємо в середньому 2 години на вживання їжі. Віднімаємо ще 30 днів. Залишається 96 днів. Приблизно в середньому ще 90 днів на рік ми гуляємо. Залишається 6 днів. Ще у кого є домашні тварини, потрібно хоча б хвилин 20 приділити їм часу. Це 48 годин, тобто 2 дні. Залишилось 4 дні. Кожна людина хоча б 3 рази на рік може захворіти. Віднімаємо звідси ще 3 дні. І ось дивіться, залишається 1 день. І це день нашого народження. Тобто ми віднімаємо ще 1 день. І в нас лишається 0. Я думаю, тепер ви зрозуміли, чому ми не встигаємо.